Майже 300 тисяч людей залишилися без води через забруднення річки Рось на Київщині. Наразі водопостачання відключено у Білій Церкві та Умані. Там побував Ігор Левинок. Тонни хімікатів потрапило у річку Рось. Отруту вкрали на одному з агропідприємств Вінниччини і нелегально перевозили у цьому мікроавтобусі. Водій не впорався з керуванням, машина перекинулася і впала у воду. Там одразу почала масово гинути риба. Течія понесла отруту далі. Через це в Умані та Білій Церкві припинили водопостачання, адже питну воду міста беруть саме з цієї ріки. Всі лікарні, інтернати, інші заклади, які не можуть бути закриті, забезпечені питною водою. Тільки коли ми будемо на 100% впевнені в безпечності подачі води на місто, ми відновимо водопостачання. Від місця аварії до Білої церкви 70 кілометрів, а це мільярди кубометрів річкової води. Екологи взяли на експертизу її зразки. До оприлюднення результатів міські пляжі закриті. Скрізь таблички «Купатися заборонено». Міський пляж Білої церкви спорожнів. На березі працює хіба що команда рятувальників, які попереджають людей, що купатися у річці може бути небезпечно для їхнього здоров'я. Утім, попри усі перестороги, усе ж знаходяться особи, які лізуть у воду, незважаючи ні на що. Поодинокі відпочивальники на пляжі купатися не наважуються. Відпочинок зіпсовано, а за кілька метрів компанія молодих людей, наче й не було нічого, стрибає у воду. Те, що річка може бути забруднена небезпечними речовинами, не вірять. Це Біла церква, хлопці, тут вода священна завжди, яка б вона не була. Запротило, щоб купалися люди. Ми не пускаємо. Ну хто, битися не будеш, є глупі люди, розумієте? Йому говорять, що таке положення, а воно лізе. Кажеться, моє здоров'я, він прав. Мені вчора почали поступати, як керівнику рятувально-водолазної служби міста, смски. Зараз я вам скажу названня цього хімічної сполуки. Комісія інсектицид. Як? Інсектицид. До оприлюднення результатів експертизи води у місті закрилися заклади освіти, дитячі садки та пришкільні табори. Навколо аварії та забруднення здійнявся галас. Утім, екологи просять місцевих жителів не панікувати і розглядають кілька варіантів розвитку подій. Запас води у нас є запас більше, ніж на 10 суток. Я так думаю, що по ідеї, ну, по всім таким даним, повинні бути аналізи нормальні. Буде создана, опять же, создана комісія ТПНС неочередна. І якщо все буде нормально, тоді я думаю, що рішення комісії буде о тому, щоб возобновити подачу на город. Ситуація під контролем. Про це заявив Володимир Гройсман у Вінниці. Прем'єр запевнив, загрози життю та здоров'ю місцевих жителів немає. На зараз в мене немає ніякої інформації, яка би становила загрозу. Ситуація, на мій погляд, за наявною в мене інформацією, є контрольована. І всі служби працюють над тим, щоб моніторити ситуацію і в разі необхідності вживати заходи. Вчора такі заходи оперативно вживались, тому вважаю, що треба відслідковувати інструкції Державної служби надзвичайних ситуацій, Держспоживслужби, і все буде абсолютно нормально. Якщо результати експертизи дозволятимуть відновити забор води з річки Рось, питна вода в кранах містян має з'явитися вже завтра зранку. Ігор Левинок, Вадим Свиридонов, подробиці телеканал «Інтер».